одразу на ситуацію на Донбасі впливає чергове засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Як уже нам відомо, воно вже закінчилося. І зараз до нас з білоруської столиці приєднується наш спеціальний кореспондент Андрій Гетьман. Я вітаю вас, Андрію. Отже, які результати останнього засідання тристоронньої контактної групи? Контактна група вже завершила свою роботу і щойно до журналістів вийшов Мартін Сайдік, це спецпредставник від ОБСЄ. Для нього це була перша зустріч у такому форматі. Він виглядав дещо втомленим, напевно, він зрозумів усю складність нинішніх мінських переговорів. А резюме його виступу: переговори йдуть складно, прогрес є, однак, на жаль, він не є дуже значним і жодних конкретних угод не підписано. Насправді всі сподівалися на підписання документу про відведення зброї калібром менше 100 міліметрів від лінії розмежування. А про це говорили як в українській делегації, так і у сепаратистів, але, на жаль, ці угоди так і не досягнули. Варто зазначити, що за мінськими угодами мали вже бути відведені артилерія та урагани гради, тобто зброя калібром більше 120 міліметрів, але варто сказати, що сепаратисти не дотримуються взятих на себе зобов'язань і протягом останніх тиждень саме з такою зброєю обстрілюють наші позиції. І про це мав доповідати Олександр Хук, це заступник голови спостережної місії ОБСЄ на Україні. Він спеціально для цього приїхав до Мінська. І в українській делегації підкреслюють, що власне кожен Мінськ – це нові виклики. І цього разу йдеться про місцеві вибори. Офіційний Київ на території України проводитиме місцеві вибори 25 жовтня. Президент Порошенко також запропонував зміни до Конституції, де так зазначено статус тимчасово окупованих територій. Однак сепаратисти традиційно намагаються поставити все з ніг на голову і хочуть провести власні вибори за тиждень до українських. І запрошують туди спостерігачів, хоча ОБСЄ заявило, що воно не висвітлюватиме ці вибори, якщо офіційний Київ не дасть на це добро. А Україна вважає, що вибори мають проходити за українськими законами. І ще одна важлива ініціатива від офіційного Києва – це запрошення до гуманітарних місій Червоного Хреста. Саме за допомогою цієї поважної міжнародної організації наші дипломати сподіваються відвідати українських полонених, які перебувають як у тюрмах в ДНР та ЛНР, та навіть у Росії. Так само Червоний Хрест допомагатиме в ідентифікації останків загиблих, а також зниклих без звісти. І так само варто нагадати, офіційний Київ кожного разу це підкреслює, що за мінськими домовленостями усі полонені мають бути звільнені і без жодних попередніх умов. Напередодні кожної мінської зустрічі президент України проводить спеціальну нараду з представником України в тристоронній контактній групі паном Кучмою, де також присутні всі учасники чотирьох підгруп, для того, щоб отримати директиви і чітко визначити позиції України. Ми наполягаємо на тому, щоб якнайшвидше, вже цього тижня, Міжнародний Червоний Хрест, їх експерти змогли відвідати міста затримання тих, хто утримується і на території Російської Федерації. І в Мінську вкотре підкреслюючи, дуже важливо, що такі переговори мають місце і ті всі проблеми обговорюють за політичним круглим столом. Олено? Я вам дуже дякую, Андрію. Це був Андрій Гетьман з Мінська в білоруській столиці. Сьогодні відбувся черговий раунд засідання тристоронньої контактної групи по врегулюванню ситуації на Донбасі. На жаль, якихось особливих і відчутних результатів ці переговори не принесли.